recursos. Bus. Модель BGC-05A1. Придбаний у розетки. Написано, що вироблений у Китаї. Ось такий гарантійний талон. Ось така комплектація. Зверху товар. Частина, яка вставляється у порохотяг. Ось є довжина. Досить. Ну, стандартно. Знову кінцевик такий самий. Регуляція потоку повітря. Тут добре вертання. Також добре. Ось такі. Таке розположення частин. Знову інструкція. Наліпка. Ось така швабра. Вертання нормальне. Ось такий штучний. В цьому місці вигинається для дуже доброго, щоб не було втрати розрідження. Ось цей рукав у вигляді трубопроводу. Далі ми бачимо телескопічну трубу, таке пакування. Труба грам 200-300 важить. Буде потовще, ніж вставляється сюди. Сюди. І ось маємо таку довжину, яку легко можна скоротити. Ось ми маємо в зборі стандартну швабру з трубою. Далі у нас є сам порохотяг. Він таким способом упакований. Ось таке пакувальне місце. Невеличко на фоні коробки. Ось
Лифты транспортные. Контейнер. Дно. Кнопка при відкриванні. Ось так. Відкриття контейнера верхнього. Ось ми бачимо таку конструкцію. З цієї сторони фільтр. Напевно. Ось конструкція таким чином. Ось потік повітря потрапляє знизу. Ось так вставляється, так виймається. Потрапляючий потік повітря знизу, це низ, виходить через фільтр, який я в кришці показую, і потрапляє, виходить цією частиною. Через фільтр. Виходить повітря звідси, потрапляє через цей фільтр. Фільтр доволі легко знімається. Ось такого типу фільтр круглий. Вставляється знову сюди. Ми бачимо, з цієї сторони теж є один фільтр. Фактично 2 пі H A P E. Ось в цій частині, щоб відкрити фільтр, треба тут натискати. І ось ми маємо відкриту частину, де виходить повітря вже після компресора. Ось до опора. Легко заходить, так само кришка. Задня частина. Оця кнопка відповідає за шнур. Оця кнопка за увімкнення-вимкнення. Ну, зараз будемо запускати. Ось такий добротний кабель. Достатньої довжини. Чорного кольору. Ось так він виглядає по рогатях в зібраному вигляді. З частково скороченою трубкою. Ну, зараз спробуємо вімкнути. По рогатях без регуляції потужності. Регулюється величина всмоктування в цій частині ручки, де відкривається, закривається, вмикаємо.
зараз швабра вимкнена на килим. В інше положення вмикає. Вмикає перше вимкнення. На підлозі я ще не пробував. Можна перевірити, що ми маємо за тих кілька секунд у контейнері. Контейнер ось так почав виглядати. І якщо подивитися зверху, верніше, не буду відкривати, бо не взяв з собою ніякого відра, але ми можемо побачити вже на протязі менше одного квадратного метра, напевно, вже ось стільки зібрало пилюки, що було взагалі неймовірним у порівнянні з попереднім пороготягом. Дякую за увагу. Надіюся, що пристрій послужить гарно. Всім щасливо!